Привіт, мої любі франківчани! Я Лама. Хочу запросити вас на святковий концерт, який відбудеться 21 жовтня на площі біля драмтеатру. Будемо раді зустрічі з вами і також будемо раді зіграти для вас наші пісні. Зустрічайте велике свято української музики в Івано-Франківську з нагоди 8-ї річниці будівельної компанії M-Group Development. Грандіозний зірковий концерт. Лама, гурт Мері, Таяна та команда КВН Вінницькі. Неділя, 21 жовтня, на площі біля драмтеатру. Початок о 18-й. Будуємо українським містам європейський комфорт. M-Group Development. Живий звук.